більше 12 кілограмів ковбасних виробів, 14 кілограмів рибних продуктів, молоко та ще багато інших продуктів харчування вилучили з продажу працівники Заставського управління Держпродспоживслужби, так як продукція не мала належного маркування та подекуди навіть були відсутні документи, які б свідчили про її походження. 7 лютого голова Держпродспоживслужби Олександр Карнась разом зі своїми працівниками здійснили перевірку Заставського ринку та магазинів, які знаходяться на його території. Тут 2 літри, так? І тут 2 літри. Як із реалізації? Ви поняли? Все, я вас попрошу. Немає ніяких питань, немає ніяких проблем. Ви не нервуйтеся. Я не нервуюся. Прийшов той час, і так буде подальшому. Для того, щоб люди могли придбати певний вид продукції, вони повинні знати, що вони беруть, і з чого воно зроблено, який там склад. І все інше. Ви поняли мене? Так, я поняла. Так. Так, вилки знімаються з реалізації, складайте акт. Кого? Яка причина? Подивлюсь. Це добре, ви думаєте? Нема питань, це хай буде добре, але воно має бути омарковане, промарковане, склад повинен бути описаний, термін придатності обов'язково. От, будь ласка, що це є? Дмитро, важте. Все важте, знімайте з реалізації. Пишіть протокол, знімайте з реалізації. Це що таке? Поліційний. Де покажіть мені склад, покажіть термін придатності і все. Хвилинку, то надруковане, покажіть тут. Людина прийшла купляти. Ми їдемо прямо з цеху, я його не забіжу. Ви собі їдьте, ніхто ж не забороняє. Ви їдьте прямо з цеху, але в цеху на готову продукцію має бути. Має бути маркування, має бути термін придатності, має бути склад. Почекайте, чого ви кажете, що оцевого? Оце не має бути. Має бути на цій упаковці, на етикетці, має бути термін виготовлення і термін до виготовлення. Ви поставили дату виготовлення всі види продуктів 7.02. 7.02. Відпускається він із цеха. Хвилинку. 7.02, це воно розпочалося від 24 години ночі, так? Так, правильно. От. Я виїхала з цеха в 3 часа ночі. Чи може бути оце все вночі виготовлено? Дата виготовиться, нас кожен день цех працює. Там є телефон, можете подзвонити і спитати. Запиши номер телефону, ми будемо зараз працювати. Так. Да. Там же ж є номер телефону, можете дзвонити на цех і виясняти. Я виїхала в 3 часа ночі з цеху. Я вас попрошу. Ми знаємо, що ви приїжджаєте до нас, це добре. Але для того, щоб бути і безпечним, і щоб ми мали, і щоб люди були переконані в тому, що продукт добрий, да. Він добрий, бо він дешевий тут, і якість, щоб люди кажуть, що хороша, непогана. Але всі продукти повинні бути марковані. Всі дата виготовлення. У мене друге маркування не може бути. Значить, ваше керівництво має замовляти ту кількість етикеток із терміном придатності, із терміном виготовлення. Тут має бути напечатано. Має бути напечатано ось на тій етикетці. Добре. А не приклеєно. Приклеєно, це кожен день можна переклеювати. Ви згідні зі мною? Дивіться, будь ласка. Так я ж зранку не можу то все сама переклеїти. Не переклеїти, ви не повинні його переклеювати. Ви не повинні його переклеювати. Ви повинні брати, і воно має бути написано і склад, і термін придатності на цій етикетці, офіційній етикетці. Хорошо, все, добре. Шановні жителі нашого району, я хотів би все-таки зробити невеличкий підсумок про те, що ми сьогодні спільно з журналістами з Застана сьогодні пройшли, зробили рейд, і я думаю, що це не останній буде рейд, ми будемо працювати над цим постійно. В зв'язку з тим, що дуже багато ми маємо на сьогоднішній день продукції, яка десь є сумнівною. Через те управління Держпродспоживслужби буде робити все необхідне для того, щоб убезпечити і зробити все для того, щоб якість любого виду продукції
харчування людиною відповідала всім необхідним вимогам, які стосуються. Ви були свідками сьогодні того, що лише один сьогоднішній рейд управління Держпродспоживслужби спільно з працівниками лабораторії ветсанекспертизи на ринку, ми вилучили в декількох підприємців десь багато продукції, яка взагалі немає, на яку взагалі не було документації. Через те ми будемо працювати в цьому напрямку і будемо знімати з реалізації, будемо ставити питання про те, щоб продукція, яка є на прилавках і яка реалізовується, була вся з необхідною документацією. Я хотів би звернути увагу всіх жителів наших районів, особливо в населених пунктах, де є магазини, щоб також, коли придбають свій товар, щоб дивилися на терміни придатності його, бо дуже багато в магазинах є протермінованої продукції. Звичайно, ми робимо все необхідне для того, щоб її зняти з реалізації. Але, на жаль, з різних причин буває так, що і не встигаємо, буває так, що і немає змоги. Через те прошу всіх звертати увагу, коли ви придбаєте, будете придбати свій для себе ту чи іншу покупку з продуктів харчування, звертати увагу на її склад, термін придатності, щоб запобігти різного виду захворювань і уберегти себе. От. Також, користуючись нагодою, що сьогодні ми працюємо спільно з журналістами, я хочу сказати, що ми будемо працювати по всіх напрямках, якщо стосується управління Держпродспоживслужби, за яке ми несемо відповідальність, без другий раз, може, і навіть без попередження будемо проводити рейди, заходи, такі, як ось сьогодні проводили, для того, щоб зробити все, для того, щоб жителі нашого району були убезпечені і знали про те, що продукція, яка реалізовується на території району в магазинах і на прилавках ринку, і в магазинах, і в маркетах, вона відповідала всім тим вимогам, які на сьогодні вимагається законодавство. Хотів би попросити і ще раз зробити наголос на те, що продукти харчування – це є здоров'я або запорука здоров'я нашого населення. І розраховую на тісну співпрацю жителів нашого району з управлінням Держпродспоживслужби, десь при виявленні якихось зауважень, десь якихось непорозумінь, я би хотів звертатись на телефон 2-23-26 управління Держпродспоживслужби, і тільки спільними зусиллями ми можемо зробити все для того, щоб було добре в нас і в нашому районі.